I'm so hungry. Margarita, what are you doing? Are you making a sandwich? Я такая голодная вообще. Я зроблю сэндвич собі. Сыру. Мяско. Ой, забыла. Помидорчика помыли. Давай, давай, що ти робиш собі? Сендвича? Американці. Ти що хочеш теж? Да, да. Туди нажимай, туди, бачиш? Туди, туди. Бачиш, такий класний купила масусі. Майсусі. Бачиш, таке класне. Ти хочеш теж спініч, а да? Ну, мені не треба, я собі колбасу зробила. З яєчком, да? До, ну, з чесниками. Там яєчко. Рибу. Риба така. Копчена. Майонез, о, да, мені трошки майонезу. А ну собі риж, помідора. Корчицю. На, собі. Це тобі буде. Корчицю не треба. Окей, тільки так. Так. Чай, часник мій. Я не хочу з часником. Нащо тобі треба часник? Тобі будеш рости. Поняла? Я хочу часником. Тобі так, чу часник, на трапу він їздив. Він там, ні, окей, давай. Ви хочете помидори? Ні, не треба мені. Що ти неправильно ріжеш тако, Маргарита? Дивіться, бачиш тако? Бачиш, тримаєш? Не хочеш пальця відрізати? Чи що таке? Де? Що це таке? Що це таке? А ну мені не кажи, як жити. Не знаю, що ти. Що це? Ріж тако, бачиш? Все. Ти неправильно ріжеш. А ну, дитино, не скажи мені, що робити. Русло, мені радіо. Включено, да? Да? Окей, все, добре, хорошо. Да, добре. На три не включай, поняла? На дві не включай, на три. Чого мені не можна на три? Воно буде дуже кранч таке. А мені подобається кранч таке. Обша, американка. Що там? Колбасу хочеш? Рибу хочеш? Ні, не хочу, чесно. А чого? Ти хочеш, я американка. А ну, давай, поріжемо. Цибуля! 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 Ха, добре. Дивися. Брусничний. Ні, неправильно, каже. Брусничний сос. Не знаєш, як читати, чи що таке з тобою? Не поняла. Що з тобою? Ти ж маєш цибулю там, і ти там помідора на сендвіча. Що ти там морочиш голову? А чого ти не їсиш з рибою тако на хліба? Я маєш трошки голову. І що ти? Що ти? Помила руки? Не треба мити руки. Не треба мити. Не треба. Чого? Руки завжди чисті мої. Масло. Я, масло. Да, я з маслом мию, точно. Тако. Да, да. Надо всегда выключать. Окей, все, выключай. Уже выключал, все, добре. И тако, бачиш, коли ти будеш пекти сэндвича, бачиш, тако хліб положиш, тако бачиш, ти масло ложиш і нагриваєш тако, бачиш, і на лоу туди, бачиш, щоб воно не загоріло тобі. Окей? А де масло? Я ж поставила його. Там воно завжди є. Немає на хліб. Ти даже туди масло не лежало, воно підгріється. О, що ти мені кажеш? Дитина. Сиром ще треба. Да, да, окей. Ну ладно, окей. Мама, окей.
And then this is how, and this is how you should act. Okay, Margarita, come in again. Виключати? No. Keep it on. Okay. Margarita. Margarita. Replay. Get your, hold on. Okay, this is how you should act. I'm so hungry. Все, я вже можу йти. Помидорчика. Треба хлипчиком намазати маслом. Як цю штуку виключити? Вона сама виключається. Ця штучка виключається сама. Вона знає. О! Дитинко моя дорогесенька, Марлона, о, привіт! Як тебе сьогодні рано, красива така моя, моя Маргариночка. А щось там ти печеш? А? А що там маєш їсти? Я тобі зробила. О, спасибо, Маргариночка. Ти можеш собі американську масу послухати? Я включу тобі. А, бачиш? Давай, включимо. Бачиш? О, добре. Грає там. О, я тобі зробила. Спасибо, моя дитинка, я хочу з тобою їсти сьогодні. Мамі. Скільки? Хочеш собі сендвіч зробити? Помидор. Помидорчику. А ти помила помидора? Хорошо. Ти дуже крапку помила, так? І руки почистила собі. Так? Так, хорошо, моя дитинка, хорошо. Хорошо, треба бути чесненько. Ти будеш рости, не на. Якщо ти не хочеш чеснока, не треба їсти. Ти хочеш? Окей. Добре. Ну що там, ще там? Що? Хочеш чайку? Трошки або кофе? Сос? О, класний, дуже добре. Так, я теж помию ручки, буду теж їсти зараз. Хочу поїсти. Мені, я не знаю, рибку. Хочеш собою рибку поїсти? О, спало. Дитинко, ти можеш сьогодні посуду помити? Ти можеш? Я не можу, я кудись уїжджаю. Ти кудись уїжджаєш? О, ладно, може на другий раз. А я собі там помию, немає багато посуди. Чуть-чуть. Окей. Класно. Я буду вдома собі чистити хату. А ти поїдь кудись з подружиною. Окей. Добре. А як ти порізала помидорка? Кредитну карточку мені дасть. О, дам тобі карточку. Ти ростеш. У тебе тобі карточку.